Ханяк такі мали були, він вже по дворі укладав. То бачив, так його моток брав весь сьогодні виходить, чи там, хоч ковалів дико. Уставив, зробили це дві, окна заказував, зробив. Його повставив то окна і тільки кухня, і тепер покоїк був усікував його. А там та сторона не була усікувала, то одразу не зробив. Вёсла я куда войти. И также здесь мужчина. Был поставлен в 60-м. Пересел. Але добре, люди. Ой, зараз. І не таке ж роботи було. А коса коші треба було висити. Бо це таке... Віся, я чов женю в 60-му року, в стицю, я. Дійше і на це є, дійше там візки. Ілі то роботи, або примахорця, ілі то махорки. Дійше сарнєві, потім увілись пустаки це робив, і те. Огньово сусарня і в'ячно поставив, і це тільки махорка. За махорки всіх вчужався. Зараз навіть ті будинки там. То як це там, що змарнує все. А цегли не можна було достати. То настадово потім то Андрук. Так і був Андрук, Сташка Кондрецов мав. Воно там і он той сьогодні жиє. Там якось ще догадав. Он там це ще будував, він там мог добре, а я не мог купити, бо це було в. За окем та цегельня була, то виробляли та цегли. То він мусив на себе то брати, за так було, купував.